Донецький напрямок. Збройні сили України стримують наступ противника, який за підтримки авіації зосередився на заволодінні містом Сєвєродонецьк, оточенні Лисичанська та виході на адмінкордон Луганської області. Українські війська вправно тримають оборону і наносять ворогу відчутних втрат в живій силі, а також в бойовій техніці. Зокрема, лише за минулу добу на Донеччині і Луганщині українські захисники відбили 9 ворожих атак, спалили 2 танка, знищили 13 артилерійських систем, вивели з ладу 8 бойових броньованих машин, а також 6 ворожих автомобілів. Wenn wir in den kommenden Wochen werden wir auch weitere Waffen liefern. Zum Beispiel hat die Bundesregierung aktuell entschieden, dass wir mit dem System IRIS-T das modernste Flugabwehrsystem liefern, über das Deutschland verfügt. Damit versetzen wir die Ukraine in die Lage, eine ganze Großstadt vor russischen Luftangriffen zu schützen. Auch das ist eine Entscheidung dieser Bundesregierung.